Українські військкомати розпочали мобілізацію. Напередодні військовозобов'язані в усіх регіонах України отримали повістки. Та поки що чоловіків просто реєстрували. Працівники військкоматів переписували і уточнювали їхні дані. Дехто навіть попри поважний вік приходив без запрошення. У Міноборони заявляють, в українців у зв'язку з такою напруженою ситуацією не бували патріотичне піднесення. У кожній області понад 20 тисяч добровольців, готових стати на захист батьківщини будь-якої миті. Я готовий захищати Україну і сприяти всьому, що від мене залежить, для того, щоб, скажімо, Україна була вільна, самостійна. Тому я йду, куди мене викликають. Якраз і за то, що мої діти жили в спокої, без війни. Наразі мови про мобілізацію поки не йде. Надіюсь, що до цього не дійде. Керівництвом держави робиться все можливе для того, щоб уникнути збройного конфлікту. Повістки отримують люди, ті, які на даний момент потрібні Збройним силам, це спеціалісти. Вони викликаються для того, щоб з'ясувати їхній фаховий рівень.